Привіт! Як і обіцяли, починаємо розказувати вам про види наповнювачів для котячого туалету. Чим вони відрізняються та як підібрати підходящі для свого улюбленця. Почнемо з того, що котячі наповнювачі діляться за сировиною, з якої виробляються, та за своїми властивостями. За сировиною це можуть бути дерев'яні, бетонітові, силикогелеві, кварцеві, соєві, целюлозні, кукурузяні та солом'яні наповнювачі. За властивостями вони поділяються на поглинаючі та комкуючі. Дерев'яні наповнювачі. Один із найпоширеніших і відносно недорогих видів. Зустрічається вбираючі дерев'яні наповнювачі та комкуючі. Але все ж таки більшість дерев'яних наповнювачів – це ось такі гранули з пресованої тирси. Залежно від марки, гранули можуть відрізнятися за розміром і дивлячись, яке дерево використовується за кольором. Принцип дії такого наповнювача полягає в тому, що при попаданні вологи гранули вбирають її, набухають і розпадаються на тирсу. Деякі люди думають, що дерев'яні наповнювачі виготовляються із старих меблів, тому в ньому є клей, токсичний для тварин. Насправді ж це все вигадки. За правило, у виробництві використовуються лише чисті дерев'яні відходи. Всяка стружка, тріски та велика тирса. Спочатку вони подрібнюються, а потім нагріваються до виділення дерев'яного соку або смоли, яка і зв'язує частки дерева між собою під час формування гранул. Тому один із плюсів цього наповнювача в тому, що він екологічний. Його також можна змивати невеликими кількостями в унітаз або використовувати як добриво для квітів. З мінусів можна виділити це те, що тирса від такого наповнювача може чіплятися на лапки та шерсть улюбленців і розноситись по будинку. Також дерев'яні наповнювачі не дуже добре утримують запах, особливо якщо у вас декілька котів. Тоді прибирати лоток доведеться частіше. Мінеральні наповнювачі. Їх також можна розділити умовно на дві підгрупи. Комкуючі та вбираючі. Комкуючі мінеральні наповнювачі виробляються в основному з бетонітової глини. Коли на такий наповнювач потрапляє волога, то утворюються щільні грудочки, які легко прибирати лопаткою. Це, мабуть, одна із головних переваг такого наповнювача. Його дуже зручно прибирати. До того ж, за рахунок того, що ви прибираєте тільки грудочки та тверді відходи, а інша частина наповнювача залишається свіжою, він досить економічний у використанні. За умови, звичайно, що ви прибираєте вчасно і не чекаєте до того моменту, коли весь наповнювач перетвориться у суцільну грудку. Та її доведеться міняти повністю. Ну і, звичайно, за умови, що ви використовуєте якісний наповнювач. Дуже часто буває, що дешеві глиняні наповнювачі погано комкуються та погано утримують запах. Тому звертайте увагу ще й на співвідношення ціни якості. Здебільшого наповнювачі дорожчі, високої якості, а дешеві – низької. Під час виробництва другого підвиду вбираючих мінеральних наповнювачів використовуються в основному природні мінерали вулканічного судового походження – цеоліти. Вони досить добре вбирають вологу та запах. Особливості такого наповнювача в тому, що потрібно прибирати тільки тверді відходи, а самі гранули після поглинання вологи все ще придатні для використання. Звичайно, з кожним разом вбираюча здатність стає гіршою, і врешті-решт замінити доведеться весь наповнювач одразу. З мінусів мінеральних наповнювачів можна виділити, що такі наповнювачі часто пилять. Силикогелеві наповнювачі. Силикогель – це висушений гель, що утворюється з перенасичених розчинів кремнієвих кислот. Хімічно він складається з того ж самого з'єднання, що й звичайний пісок, але при цьому має високу запахопоглинаючу здатність. На вигляд це такі білі або напівпрозорі гранули, іноді з кольоровими вкрапленнями. Кожна гранула складається з мікропор, які вбирають вологу. Після цього гранули стають жовтими або молочного кольору. Щоразу викидати використаний наповнювач не треба. Все, що необхідно від вас, це щодня перемішувати його, щоб волога не концентрувалася в одному місці, а вбиралася у свіжі гранули. З плюсів хочеться відзначити економічність такого наповнювача та його здатність утримувати запахи. З мінусів – це шум, який він видає при попаданні вологи. Таке собі шипіння. Деякі коти навіть лякаються, коли його чують. Та шум під час закапування теж є. Також деяким нечутливим котикам силикогелеві гранули можуть колоти лапки. Кварцеві наповнювачі. За структурою це діоксиди кремнію. Фактично це той самий силикогель. Відмінність лише в тому, що форма та розмір гранул тут інша. Вони трохи менше та можуть бути більш округлі. Шум під час копання та шипіння при попаданні вологи на гранули в таких наповнювачах набагато менший.
Найчастіше такі наповнювачі беруть ті, кому подобається в принципі дія силікогелю. Але коте при цьому надто вибагливий або дуже боязко реагує на сам наповнювач. Соєві наповнювачі. Цей вид з'явився відносно нещодавно і вже має купу прихильників. Тут використовується 100% натуральне соєве волокно. Цей матеріал добре всотує рідину, а його волокниста структура допомагає утворювати щільні грудки, які потім легко прибирати лопатками. При цьому нічого не розвалюється та не розсипається. До того ж, завдяки повністю натуральним матеріалам, наповнювач абсолютно безпечний для людей і тварин. Не засмічує довкілля та в невеликих кількостях його можна утилізувати в каналізацію. Також соєвий наповнювач, як і дерев'яний, можна використовувати як комплексне мінеральне добриво для садових рослин. А ще в таких наповнювачах дрібні маленькі гранули, які не подразнять лапки коте. Це теж вагомий плюс. Целюлозні та солом'яні наповнювачі. Альтернатива дерев'яним та соєвим наповнювачам. Візуально це теж пресовані гранули або з целюлози, або з соломи, які всотують в себе вологу. Але так само, як і дерев'яні, вони не дуже добре утримують запахи. І якщо у вас кілька котів, то краще зупинитися на іншому виді наповнювача. Серед переваг таких наповнювачів – це те, що їх можна використовувати для інших тварин та тераріумів. І, звісно, вони повністю екологічні, біорозкладаються та не шкодять довкіллю. Друзі, ми розглянули лише найпопулярніші види наповнювачів. Але у світі вже є і наповнювачі з пшеничного лушпиння, із кукурузняних качанів і навіть з горохової шкарлупи. То будемо намагатися тримати вас в курсі цікавих новинок. Як підсумок, можемо сказати, що вибір наповнювача – дуже індивідуальна річ. І той наповнювач, який підійде одному коте, може зовсім не підійти іншому. Щоб знайти те, що пасуватиме саме вашій родині, пробуйте різні варіанти, спираючись на ту інформацію, яку надали ми, та обмінюйтесь досвідом з іншими котовласниками. Сподіваємось, це відео було корисне для вас. Привіт вашим пухнастикам і до нових зустрічей. Па-па!